Шановні колеги, вітаю вам ще раз. Післяматчевий коментар головного тренера Волині Андрія Богдановича Клубова. Всіх хочу ще раз привітати з перемогою, в першу чергу. А якщо брати по ігрі, то зіграли дуже строго, тому що ми розуміли ціну того матча, нам потрібно було 3 очка і грали з командою, яка була вище нас. Тому ми десь не так сильно розкривалися, як в минулих матчах десь. Тому я задоволений тою ролью, яку показала команда. Ми створили досить багато моментів, де могли ще забити, але 3 очка – це все одно, чи 1-0, чи 5-0. Тут ніякої різниці нема. Тому я дякую команді, вітаю всіх з перемогою. Запитання, прошу. Міха Горопевшик є одним з ключових гравців у цьому сезоні, але однак ми його не побачили у стартовому складі сьогодні. З чим це пов'язано? Ну, у нас йде ротація, ми міняємо, хлопці одні грають. Міха починав з гірником, вийшов Валєра, добре себе проявив, і грає він. У нас немає, знаєте, так, що тільки один грає, чи ви самі бачите, що люди міняються. Тому ніяких проблем немає, Міха молодець, добре працює, все нормально. Ще запитання? На вашу думку, вихід Клинця сьогодні зіграв ключову роль в матчі? Ну, напевно, як ми забили з його передачі м'яч, напевно, що ключову. Ще запитання? По мікротравмам хотів би задати. Можливих, тому що Василь Курко покидав поле так кульгаючи, чи немає? Ну, в нього була мікротравма, але ми все одно хотіли, ну, нас було плана міняти, тому що наступний матч Вася пропускає, ви самі знаєте, 4 чи жовті карточки пропускає. Тому ми хотіли пробувати інші схеми. Ну, я думаю, що в принципі все нормально, це і робочий процес, коли люди міняють, коли люди травмують. Це футбол, це контактний вид спорту, без травм не може бути. Саме основне, щоб не було м'язових травм. Тому що м'язові травми це ми подивляємо претензії собі. Значить, ми десь неправильно працюємо. А якщо йдуть механічні десь удари, то це футбол. Два питання. Перше, що з Надійком? І друге, недавно Динамо Брест, сусідня наша команда, підписала Хачериді, який себе реалізував фактично на Волині, в великому футболі. Ви не думали про те, щоб таких гравців запрошувати рівня Хачериді? Ми думаємо, але ми не можемо собі дозволити таке, розумієте? Це є гравець хорошого рівня, навіть супер рівня, розумієте? Ну і там фінансова складова, ми не можемо потягнути собі таке задоволення, але ми дуже би хотіли. А Віталій зламав палець в минулому матчі, якою тут виручив нас пенальті. Так що дякуємо, що він виручив пенальті, але, на жаль, ми його втратили. Надають на певний період час. Ще запитання, прошу. Вітаємо з перемогою. Всім дуже дякую.